Замість ванни – реанімація. В обласній дитячій лікарні Дніпра рятують життя маленької Надійки. 25 лютого мати готувала для дівчинки теплу ванну, заварила трави, підігріла воду. Однак не встигла розбавити її холодною. Відвернулася, каже, лише на мить, але цього часу вистачило, щоб дитина стрибнула в окріп. Зараз півторарічна Надійка у реанімації, у неї опечено 60% тіла. Для порятунку дівчинки потрібні і фінансова допомога, і донори. Подробиці далі в сюжеті. Що звичайне купання здатне перетворити життя її маленької дівчинки на пекло, Анастасія Козенко не повірила б ще тиждень тому. Її родина мешкає у Марганці. Гарячої води не мають. Щодня, аби покупатися самим та помити дитину, воду змушені гріти. 25 лютого Анастасія зробила так само. Окріп налила у ванну, але розбавити не встигла. За кілька хвилин сталося непоправне. Поки місяця виключає воду, я слышала всплеск, захожу в ванну, вона вже в ванній. Получается, потом я уже поняла, что стояло ведро, она его переставила ближе к ванной, залезла на это ведро и прыгнула. Коли Анастасія висмикнула донечку з окропу, каже, почала прикладати холодне та викликала швидку. Санавіацію дитину доставили в обласну дитячу лікарню. У маленької, якій усього 1 рік і 4 місяці, опечено 60% тіла. Врятувати життя Надійки зараз намагається команда медиків. Зараз дитина знаходиться на іскусній вентиляції легких. Работа сердца поддерживается тоже с введением специальных инотропных препаратов и, конечно же, массивная инфузионная терапия, много препаратов крови. Дитині виконано було 3 оперативних втручання. Перші 2 – це були декомпресивні, направлені на те, щоб врятувати пальці. Сьогодні виконано наступне оперативне втручання. Ми вже почали знімати спечені шари шкіри і заміщати їх штучною шкірою. Зараз медики жодних прогнозів не роблять. Головне, кажуть, стабілізувати стан дитини. Для цього щодня необхідні донори та коштовні препарати. У родини коштів не вистачає. По допомогу звернулися до одного з благодійних фондів. Ну, наперед, хотіла б звернутися до жителям міста Дніпропетровська, що дуже потрібен донор. Для цього дитина, як в практиці, я вже знаю, від таких підопічних ожогових, це в основному від 35 до 40 десь донорів потрібно. Вже люди сьогодні потихонечку почали здавати, як би. Це можна дати в банк крові нашого державного, проспект Богдана Хмельницького, 17. Указати, коли буде здавати кров, для казинки Наді. Батьки Надійки прохають по допомогу. Дівчинка – єдина та довгоочікувана дитина у родині. Маленька бореться за життя, і тільки майстерність лікарів, віра батьків та наша з вами небайдужість здатні звернути гори. Для цього треба небагато – здати кров або перерахувати допомогу на лікування. Реквізити ви зараз бачите на своїх екранах. Юлія Демченко, Олександр Вернігоров, Опен'юз, телеканал «Відкритий».